Так, ми за столиком біля ОСББ Кактус С. І Володимир Василюк. Вячеславович, добре. І ви вирішуєте юридичні питання? Так, да, по юридичних питаннях ми об'єднуємо. А що за назва така? Ну, ви знаєте, коли ми зібрались на загальних зборах, дали, щоб назву придумали дівчата, ну, жіноча половина нашого об'єднання. Ну, дівчата придумали кактус. Красивий такий рослина, яку нелегко взяти голими руками, тому що коли ми створювалися, то було багато перепон. Ми при реєстрації виявилося, що така вже назва є, і ми просто давали букву С, як що це старищанський кактус. А, бо я подумав, що це є такий Citroen кактус. Кактус С, це і кажу, з добавкою, тому що була назва в зоні, так коли ми реєстрували, то ми вирішили добавити, що це старищанський кактус. Зараз покажемо будинок, який в Ставищах перший. Від'єднався від обслуговування ЖКП, правильно? Так. Ну, я більш детально розкажу, що за нами залишили, що залишили за комуналку на даний момент. І причини нашого такого, скажімо так, кроку. Ну, як всім відомо, всі, хто проживає в селищі Ставища в квартирах, від того комунального господарства отримують дві квитанції. Перша квитанція за воду і водовідведення, а друга так звана прибудинкова територія. Вона затверджена згідно з тарифом, затверджена згідно рішення виконкому селищної ради, і наскільки я не помиляюсь, на сьогодні складає 3,13 за квадратний метр. І цей тариф входить, скажімо так, прибирання та утримання прибудинкової території. Це оце заасфальтовано? Це вивіз сміття, прибирання в під'їздах, ну, освітлення загальних місць, користування, там, наскільки пам'ятаю, димоходи прочищення, димоходів. Ну, так як ми, наприклад, я особисто останніх років 7, якщо може трошки менше, тут жодного представника комуналку не бачив, він тут щось утримував чи робив. Ну, і в зв'язку з прийняттям у 2016 році про закону про основи здійснення права власності в багатоквартирних житлових будинках, на загальних зборах тоді було прийнято рішення все-таки від'єднатися і... Це в 16-му році зразу було? Так, ми ще створили в 16-му році. У нас зареєстрований 16 серпня 2016 року, у нас були загальні збори, а реєстрація статуту нашого зареєстрований ми в жовтні. Ми повні кожен частин в жовтні зареєстровані. Тому що в нас тут були такі випадки, у нас була замкнута проводка у тому нашому другому під'їзді. Першому під'їзді ми її ремонтували за власний кошт. Те, що ми сьогодні робили до моменту від'єднання, це робилося за власний кошт. І ремонти там якісь, латання дірок, ми коротше все робили за власний кошт. Коли у 16-му зв'язку прийняли закон Верховна Рада, ми вирішили, що все-таки потрібно, щоб ці кошти збиралися в нас на рахунку і ми могли щось дійсно зробити щось полково. Ну, до речі, скажу, процедура така, ну, нелегка, чесно скажу, особливо зібрати людей, організувати, роз'яснити, тому що люди в нас бояться всього нового, важко, дуже важко, особливо людям, які вже, скажімо так, більш пенсійного віку, роз'яснити, що це нічого, що це буде на краще, але все-таки в нас будинок згуртований, в нас жителі всі розуміють, і ну, так у нас вийшло, що ми єднались. Від ЖКП, від послуг ЖКП ви відійдете? Зараз я, так, да, розкажу. Ми, да, у 2016 році, коли ми зробили першу попитку прийняти на баланс цей будинок у 2016 році,
була перша попитка прийняти на цей баланс будинок. Нам тоді ЖКП поставили такі умови, що більшість жителів не погодились. Тому що там вони хотіли і щоб вода була на юридичну особу заключена. Тому що вони хотіли вивозити це. Тут дуже багато умов таких, які вони тоді нас не влаштовували. Тому ми оце три роки, майже три роки ми вирішували всі нюанси, поки у 2019 році не був прийнятий закон вже про житлово-комунальні послуги, де чітко написано було, що комуноспи або управителі, які управляють будинком, повинні виконувати рішення загальних зборів, якщо є такі рішення, вони не повинні відмовляти. І ми тоді вже у грудні 2019 року зібрали загальні збори, відповідно до цього закону про ЖКП, ми вирішили, що ОСББ тільки утримує прибудинкову територію, цю другу квитанцію, так звану прибудинкову, це ОСББ, а вода і водовідведення, газ, світло, все залишається, так як і було, за комунгоспом, за газовим обслуговуванням, цими компаніями, і за електрикою. Комунгосп не хотів зразу погоджуватись на ці умови, але все-таки закон є закон, і ми все-таки, відповідно до рішення загальних зборів, все-таки ми заключили такі оці індивідуальні договори на водопостачання, водовідведення. І з 1 лютого, відповідно до рішення комісії, ми почали вже 20-го року, ми вже пішли у вільне плавання, самостійно. З чого почалося тут самостійне плавання? Як бачите, будинок у нас, як і більшість у ставищах, він 66-го року побудови, тому він потребує ремонту і під'їздів, і, я ж кажу, і проводка в нас добра, що ми поміняли свої під'їзди, що залишилися тут такі, але це з часом, тому що все зразу неможливо. А електропроводку всю в коридорі, чи всю ми замінили повністю з висока і повністю весь це до входів у кожну квартиру. Всі 8 квартир того проводу, вони на новій проводці. Повністю ми все поміняли, все лічильниками, тоді подавали заяви в РЕС. Раз знімав нам лічильники, ми відлічильники, і аж до входу в квартири ми міняли. Так що там той під'їзд зроблений у нас дорого обійшов. Так, чесно, не пам'ятаю, тому що це було, десь біля 3000 нам ми все обійшлися. Саме перше, яка у нас була проблема, коли ми об'єдналися, яку комунус не хотів вирішувати, це, як видно, у нас був той під'їзд, у нас була каналізація. Давайте покажемо. Ось цей. Він завжди був у нас забитий. Він був у нас чисто завжди забитий, тому що вода не стікала. Він саме перше, яке ми прийняли яке рішення, це відремонтувати каналізацію, тому що це життєво необхідна така. Коли ми приймали на баланс будинок, цей будинок, ми підписували точки розмежування внутрішньобудинкових мереж. Це дуже важливо. Тому що за свої внутрішньобудинкові мережі відповідає тепер ОСББ. Це стосується і світла, і газових мереж, і водоводведення та водопостачання. От оця мережа. Відповідає це, тобто ремонтує? Так, ремонтує. І до цього оцього мережа, це вона внутрішньобудинкова. Вона згідно акту прийому передачі відійшла до нас на утримання. Ми, як ОСББ, відповідають за утримання. І от ми вирішили її ремонтувати. В березні місяці, коли ми відкупали цю, ми зрозуміли, чому вона у нас забита. Бо вона це переломана березні? Була. 19-го. 20-го. Так. Вона була переломана в двох місцях. Знайшла таку. А це тут біля під'їзду знайшла так? Ні, тут вона була просто забита. Вона просто ми тут поміняли, бо вона забита, вона чугуна. А тут? Зломана. І тут десь була зломана в місцях. Зігзагом була? Таку йшла. Отак йшла з цього колодязя, так йшла, а потім отак, потім так і потім так пішла. Це саме все розкопали. А там така йде асбестова труба, там вона, я не знаю, вона така, вона здоровенна, така класна, вона хороша, та асбестова.
Ну, і це всю піднімали, таким зробили приспособлення таке, на Любівці піднімали, її всю попередрівнювали, зробили уклон, почистили, вимили її і встановили, а там замінили. Це ви робили власними силами? Чи... Власними силами. А там ми це замінили вже, бо там вона йшла, там вже сотка йшла, то ми там вже замінили, бо вона вже забита, вона ремонту не підлягала. І оце все нам вийшло, включаючи і техніку, бо ми копали на екскаватор, викопали, і заміна труби, і робота, ну, лише 2-8 суток. Це ми, бо в нас ведеться весь облік, витрат і надходжень, і це нам вийшло 2-8 суток. Ми мали змогу, аби сміття, заключає до індивідуальної, кожен вивозить, ну, кожен житель нашого будинку заключає з комунства, вивозить індивідуально, або ОСББ вивозить. Ну, ми прорахувавши всі ці, скажімо так, витратні і ці доходні частини, вирішили в зв'язку з тим, що у нас є на території Ставищенського району ліцензоване сміттєзвалище, ми вирішили, що ми будемо вивозити сміття своїми силами. Сміття – це взагалі, дуже скажу, цікава дуже тема, дуже цікава тема. Тому що, ну, опять же, в тому самому березні місяці ми закупили 2 сміттєвих контейнери. Такі вони євроконтейнери, хороші, вони все. Покажу потім. І коли ми почали збирати, комунус нам, до речі, запропонував за свої послуги, як з юридичною особою, 1500 гривень. Це дуже важливо. За контейнер? Ні. Він, ну, типа, виносить туди, де виносять усі. Ваші члени ОСББ виносять туди, де всі. Тільки ви нам перераховуєте щомісяця 1500 гривень на рахунок. Зрозуміло, так. Півторачка за місяць? Так, півторачка за місяць. Тобто люди, так як і носили, так і носять. 16 квартир, так? Так, на цього. А ми щомісячно, там, говоря, до 20-го числа повинні були перерахувати на рахунок ЖКП 3000 гривень. Ну, ми перерахували, що це для нас, як для нового ОСББ, і доволі такий... У нас мало квартир і нема таких великих багато надходжень, що це дорого, і ми вирішили своїми силами. Тому що нам стало цікаво, скільки воно дійсно насправді виходить для вивезення сміття. Закупивши ці 2 контейнери, і ми почали вивозити його на сміттєзвалище. Зразу скажу, наприклад, з нашого будинку ці 2 контейнери, вони 0,4 кубавин, да, 0,4, тобто 2 – це 0,8 кубавин, кубу його нема, 0,8 кубавин. Ці. І ми почали офіційно вивозити на сміттєзвалище, і в нас оце за одну, скажімо так, хутку, за один цей, коли ми вивозимо, 39 гривень. Два контейнери? 2 контейнери, 39 гривень. Ми 4 рази на місяць вивозили раніше, до речі, це зараз звернуть, 4 рази на місяць. 4 рази, це 4 у 4, 160 гривень. Ну, 180 гривень. А за рік буде якраз півтори. За рік, ну не місяць. 160 плюс 100 гривень на бензин ми даємо, ну, 100 вивозить, ми 100 гривень на бензин, тому що, ну, розумію, що це ж треба заправитися і цього. І того виходить 260 гривень. Місяць. Але ми пішли далі. Да. Ми оці ті, що контейнери, що поставила селищна рада, буду казати, для чого. Як на мене, це просто піар і викинуть даремно кошти. Ми вирішили сортувати сміття. Сортувати так, як треба. Домовилися, я в нас приїжджаю, поки в нас, звісно, карантин сильно завадив, тому що люди, ну, зараз важко здавати, але все одно приїжджають і забирають. Ми зараз почали реальне сортування сміття. Петпляшки, ну, я скажу по-народному, кульки, макулатура, стекло. І коли ми почали це вже зробили, місце для, зараз я покажу місце для сміття, і то в нас ще вийшло, що ми вже вивозимо раз у півтора неділі.
сміття. Uh-huh. Тобто виходить, що ми вже три рази тільки на сміттєзолище веземо до цієї ТПВ, твердіпобутові відходи. А те ми ще й плануємо на ньому ще й заробляти кошти. Ну, звісно, там невеликі кошти, uh-huh. але хоч на бензин. Ну, це для контейнера, ті, що я казав, 0,4 куба для твердих побутових відходів. Сюди люди скидають ці, ну, це вже буде, вже на підході треба буде вивозити оце ще. Та нам стало теж цікаво, стільки по факту ми збираємо. От цікаво, стільки по факту. Тому що комунос там рахує, ну, середньостатистично. Так, да, середньостатистично. А що, ми, в нас є факт. По факту ми прийшли, ми собі знаємо, що всі наші, ми питань немає. Тут, ну, добре, що з будинками, з сусідами все нормально живемо, але всі наші сходять, і ми собі знаємо, що тут, тут ми зібрали скільки. Uh-huh. Зібрали за тиждень, це наше, за тиждень, значить, зібрають. Півтори, значить, економимо. Uh-huh. Бо це наші кошти, ми змушені економити. А це сортувальна частина. Так, це сортувальна. Це ми зробили, це все ми будемо вже вивозити, і тут у нас усе. Тут ми вже розписали, куди що, це людина, я школа. Я приходжу собі з пакетиком, і тобі те туди викинув, те туди, і все. І, ну, я вам кажу, бачите вже, скільки, що ми там понеділу завтра заберемо, вивеземо. Забирає в нас... На поліетилен найбільший мішок. Ну так, да, це ми, ну, тут за цим, господи. Те, ССТ база там, приймайте, це ми плануємо понеділок вивезти. Угу. Так, про батарейки. А, тут батарейки, так. Да. Ми, це ось, батарейки. Тут написали, і це го, і лампочки, і все ми тут рішили теж спробувати зібрати. Це ще одне питання, ну, я вже вроді знайшов, там є одна організація, яка, ну, забирає їх. А де? Я не з Білої? З Білої, да, вони там якось... З Білої церкви. Ну, там є ці волонтерська організація, якось вони там, я не пам'ятаю, вони називаються, чи Зелене довкілля, чи... Ага. Вони, в принципі, так з юридичними особами співпрацюють, і вони, ну, треба ж їм, звісно, вони ж не прийдуть за торбінкою там. То ми хочемо вже, коли в нас буде об'єм, ми назбираємо, то тоді ми зазлофонуємо. Мішок? Не мішок, ну, побачимо скільки. Ну, це я вам скажу, до речі, в принципі, це ми як зразу зробили, поставили, я думав, буде швидше, але, ну, набиратися не сильно, значить, у нас батарейками користуються, а лампочки вони не сильно теж горять, оці ж економки. Ну, фактично, факт з того, що ми хочемо назбирати, попробувати, коли вже в нас буде якийсь об'єм, то тоді вдамо, тому що його квартирично нас не можна викидати на сміття, і треба. Mm-hmm. А то ми тоді розказуємо, що в нас така екологія. Сортують мешканці, ну, совісно. Да, ви домовилися? Вже, і... ми зібрали спеціально загальні збори. Коли ми вже зробили це і домовилися про те, що буде, ми зібрали загальні збори. Ми, в тих, хто не получилося прийти, ми з головою ЗВВ прийшли, повідомили, і люди добросовісно сортують. Знаєте, я хочу сказати, в принципі, за ці всі, що поставила селищна рада, якщо людей зацікавить, нас сюди будуть сортувати. Ну, всі чекали, мені здається. Так, да, всі чекали. Але коли поставили і люди почали дивитися, що воно викидається в одну машину, і задавати питання водителю, а чого так, він каже, бо так. Та люди перестали сортувати. Якщо людей зацікавити, люди бачать, що дійсно якийсь, скажімо так, зиск. А тим більше в нас є зиск, тому що нам завести раз чи два рази на велика різниця. Бо якщо раз, це нам економія грошей. Через що, якщо зацікавити, люди будуть сортувати. Та я вже перевірив по своєму будинку, да, він невеликий, але все одно люди зацікавлені. Якщо людей пояснити все і сказати, що це буде робитися, люди будуть сортувати. Uh-huh. І нема там нічого такого важкого. З приводу, скажу, хотілося б нагадати, сказати з приводу наших взаємовідносин з комуносом, які не дуже з нас складаються, на жаль. На жаль, тому що комунос грубо
порушуючи закони всі можливі, які не є, і закон про ОСББ, про об'єднання, і про своє ж про житлово-комунальні послуги. Не віддає нам зараз, він не дає 20 тисяч гривень. Він нам віддав нашу, це, до речі, дуже цікаво. Дуже цікаво, це я довернуся, скажу, з приводу коштів, оцих, що я казав, цих других квитанцій. Відповідно до закону, ми звернулися до комуносп, він надав нам усю інформацію щодо цих наших коштів, які збиралися, які малювалися на нашому типу рахунку для, на утримання. Що було потрачено, скільки назбиралося, скільки, ну, взагалі, що з ними робилося, тому що ж люди платили до скажімо, до 1 лютого 2020 року. Люди платили. Ну, чесно скажу, в комуноспі добитися нічого неможливо. Ми туди ходили і представниками СБ, і я з головою був, ми особисто, ми тільки зустрічі провели в кабінеті голови селищної ради. Ну, в комуноспі, чесно скажу, добитися нічого про цих коштів ми не змогли. Нам дали тільки довідку, що в нас є на рахунку 36 тисяч, і 16 тисяч нам перерахували. А 20 тисяч нам сказали, що у вас є типу заборони з попередніх років, і категорично відмовилися. Хоча вони порушують усі можливі і неможливі закони. Тому що СБВ не відповідає за боржників, які були попередні. То є ухвала, не ухвала, а я роз'яснення Верховного суду, я не пам'ятаю номер, коли ми в листі писали їм, ми все розробили. Але, ну, у нас закон, для нашого ЖКП закони, це, я не буду коментувати, всі це прекрасно знають. І тут, коли до мене, ну, вже підходили деякі жителі з будинку, я кажу, знаєте, на кожному будинку повинен бути окремий рахунок. І це, мені, це друга квитанція, і з уже з моменту, коли там оце, воно, 16-го року, чи там навіть трошки раніше, не після зараз 15-го року, у вас повинен бути окремий рахунок, ви повинні знати, куди що пішло, скільки пішло на сміття, скільки пішло на електрику, скільки пішло там на які витрати, і скільки ви назбирали, скільки у вас залишилось. Це ті будинки, які, ну, обслуговуються ЖКП? Так, да, які залишились. Угу. Наприклад, ось цей червоний, да? Да. Він там повинен бути, збираються там у місяць 3 тисячі, там на сміття витрачається стільки, то вони повинні все, ну, якщо приходить ініціативна група, вони повинні все розказати. Показати. Ну, вони там, вони нічого. Вони нічого не знають, вони, звісно, все знають. Вони за звітний період використана така-то сума, залишок 0,00. Да, вони все знають, тільки вони не, ну, на жаль, ми зверталися листом до селищної ради, ми зверталися і на виконком, і розглядалися наше питання, але, звісно, хотілося б, звісно, щоб воно вирішилося по-другому, але, на жаль, ні селищна рада нам не допомогла, хоча вона є прямим засновником цього підприємства. Але, ну, цікава ситуація з цими. Таке питання. А передаючи будинок в СББ, ЖКП мав би якось там підректувати, я не знаю, чи підвести? Це законом не передбачено. На сьогоднішній день це законом не передбачено. Це ж я сказав, це з 16-го року, коли вже прийняли закон про це, особливості права власності багатоквартирного будинку. Вони не мали права, ну, не мали обов'язку робити. Ми, звісно, хотіли це зробити, щоб він нам зробив капітальний ремонт. Але, ну, нам все сказали, що ніхто його не зробить, тому що, ну, всі розуміють, що це дуже величезні кошти, і ніхто його не буде робити. А тим більше, якщо є така, скажімо так, немає прямої вказівки закону це зробити, то вони і відмовилися робити. Сказали, як хочете, беріть. Але ми вирішили, якщо ми і далі будемо, у нас, ну, хоча це не секрет, але буде скрізь в будинках, але в нас дуже, у нас дах протікає. У нас вже в цьому під'їзді потоки вже видно, він і той ще, а там цитюлі Будакової вже над кришою, то вона вже казала, там у нас не вилазили, з голови СВБ дивилися, там дах аварійний, ну, дуже, його треба ремонтувати, це однозначно. Але, ну, ви знаєте, якщо не діятись на комуносп, то ми ще, він ще буде 10 років його нам обіцяти. А своїми силами ми все-таки плануємо
А це я спочатку побачив, дивлюсь, лампочки немає, а потім дивлюсь тут датчик з датчиком руху. Це все ми робили, це все, що робилося, до речі, це все лампочка, там лампочка з датчиком руху у нас, це ще там у нас в тому під'їзді немає. Дуже, до речі, ну, гарно і економно, тому що воно включається тільки в нічний період, включається тільки на рух, і відповідно на сьогоднішній день, так як ми вже за це платимо свої кошти, то це дуже економно. Це теж в цьому році почепили чи раніше? Ні, це ми ще робили до години, ми це ще робили, мабуть, вже 2 роки ця лампочка. Жителі ОСББ платять членські внески, правильно? Щомісячні чи щорічні? Жителі, о, до речі, повернусь до приводу, за рахунок чого ми взагалі, скажімо так, живемо. Коли були проводилися у грудні збори про те, що ми приймаємо на баланс цей будинок, ми затвердили і свої ж тарифи на утримання будинку нашого. Зараз на сьогодні ці тарифи складають 3,16 за квадратний метр. І в нас відкритий рахунок у Приватбанку і відповідно 3,16 за квадратний метр, да, за обслуговування прибудинкове. Да, ну, ми... Раніше про ЖКП було 13. Ні, коли ЖКП було? 3,13 за квадратний метр. 3,16. 3 копійки ми збільшили. Тому я, ну, скажу своїми словами, чому ми це зробили, бо ми зробили, щоб закруглити більш цифри. Якщо там було 184,75, то ми вийшли, щоб там було 185 гривень. Ну, я плачу, 175 гривень за цього. Там, якщо було 147,30, то, ну, ви зрозумієте, через що ми так прийняли рішення, щоб закруглити, щоб всіми копійками не гратися. Були прийнято на загальних зборах рішення про затвердження цього ж тарифу. І відповідно до цього тарифу були розроблені і затверджені рішенням вже ж квитанції. І ці квитанції роздруковуються головою. І тоді чи голова, коли там хто вільний, розкладається. І собі люди платять на наш рахунок кошти. Квитанції приносить не пошта, а там, ОСББ. Так, да, ОСББ. Представник ОСББ, скажімо так. Тому що, ну, для чого нам пошта, якщо в нас ЖКП ж теж не через пошту і присилає. Приходить представник ЖКП, кидає. А у нас представник ЖКП, у нас представник ОСББ. Кому в руки вручає, кому в ящик кидає. Боржники є? Ну, на сьогоднішній день у нас є одна квартира, не буду казати, але в нього, скажімо так, в зв'язку з карантином він втратив роботу за два місяці. Не заборонено, але він обіцяв, що вроді поїхав, то обіцяв, що розрахується. Так, на сьогоднішній день всі добросовісно сплачують, бо я інколи кому треба нагадати, ну то таке, але всі сплачують, заборонності нема. З цим боржником, ну, ми працюємо, я розумію, що дійсно зараз, ну, такий час, але вже вроді він поїхав на роботу, то думаю, що заборонність буде погашена. Дуже нам у процесі відслідування допомогла держава, і в частності, коли вже ці субсидії пільги почали видавати на руки. Тому що якщо людина отримує гроші, живі гроші, а квитанції приходять повністю, вона собі тоді дивиться, що їй краще зробити і де їй краще економити. Чесно скажу, коли були субсидії, здавалися на ці установи, особливо у нас комуносп, він такі хімію з тією субсидією робив, що тепер на сьогоднішній день людина отримує живі гроші і платить за, тільки за використані ці. Я просто повернувся до того, що коли ми утеплимо і відповідно буде у людей економія за спожитий газ, те саме світло, бо в нас є тут два відповідно квартири на електричному опаленні, то люди ж відповідно ж, ну, для людей це ж хорошо буде. Межі ми вже свої знаємо. Ми чітко вже з усіма будинками і це ми погодили. На свою територію це воно на нашій території. Оце все наше, це вже теж все, що вже завезли. Плануємо ремонт.
Ремонт дороги? Чи? Ремонт дороги, дороги, і, ну, можливо ж, як присяде, треба буде ж цю просипати чимось. Це двері ЖКП ставили, яке пам'ятаю. Це не двері, це... Це коли їх поставили? Їх поставили у 2015 році. Тоді на кошти селищної ради, але ці двері, вони дуже низької якості. Тому ми плануємо їх заміняти. Ремонту під'їзду буде в майбутньому, тому що ми для того од'єдналися, щоб жити в красивому, гарному будинку. Криша в нас аварійна, хочемо зробити повністю капітальний ремонт криші. Заміна? Заміна і повністю, да, тому що там на жаль, щоб вже там не латати, вже нема до чого латати, тому що зняли балки. І кроки деякі зняли, там де попадала вода, тому там треба повністю заміну робити. Це і 50 років, так? Да? 66-го це скільки. Ну, десь. У планах зробити кришу, щоб вона не завалилася, не текла, як дощі йдуть, і утеплення зробити. Ну, і відповідно, вже кінцевий результат – ремонт під'їздів. Ну, завершити, поміняти двері на більш, скажімо так, більш якісні із тими тамбурними, тому що це теж дуже важливо. У нас ж нема центрального опалення, у нас під'їзди не опалюються. Тому у нас двері тамбурні треба теж нормальні поставити з вікнами у під'їздах загального користування. Ну і зробити нас є проблема, бо так як у нам в свій час робив комуностоп мост ззаді будинку там. Ми змушені після комуноспу все переробляти, тому що зробили, що вода не стікає, а наоборот стоїть. Що мали зробити також, що воно стікало, то не зробили отаку. Ця вода стоїть за будинком, і треба вода в мостку переробити. Ну, відповідно, подвір'я впорядкувати. Так що планів у нас багато, роботи, ну, будемо, скажімо так, робота по цьому, що я назвав, і по ремонту, і по утепленню нами вже проводиться. Ну, я потім розкажу більш детально, коли вже будуть якісь результати.